Ми на Майдані. Скільки тут енергії і радості. Україна. Що для мене Україна? Це мрія і мета. Країна вільних людей. Країна, де хочеться жити. І якщо потрібно, заради цієї країни готовий померти. Україна – це там, де разом і нестримна свобода, і внутрішня відповідальність. Перед моїми дітьми, перед клієнтами, перед кожним, кого бачу навколо. Ми – країна недорозкритих талантів, які готові об'єднатися в меті створити квітучу, прогресивну, вільну націю. Україна – це неземне натхнення. Натхнення, яке я не відчував в жодній іншій точці земної кулі. Україна – це ранок. Це ранок нової глобальної цивілізації. 30 років. 30 років – це майже вік Ісуса Христа. Скільки викликів ще попереду перед тобою і мною. Пройдемо їх разом. Вірю в тебе і вітаю з Днем Незалежності. І люблю.